Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Yetim. Som v kapitole Zvieratá. Pavúk. Pavúk. Tvorina. Zviera. Selo. Dedina. Sik. Džus. De pavúk. Kde je pavúk? De pavúk. Koty. Mačky. Moja. Moja. Slon. Слон. Так. Ано. Мій слон. Мой слон. Втак, а мачка. Так. І кіт. Хто п'є молоко? Хто п'є млєко? Хто п'є молоко? Слон, а втак. Слон. І птах. Кіт п'є молоко. Мачка п'є млєко. Чиє звіра є то? Чия? Це тварина. Кінь – це тварина. Конь – то є звіра. Є то-то конь. Це кінь. Де є мачка? Де кіт? Ано, то-то є павук. Так, це павук. Це мій кінь. То є мой конь. Ні, то-то не є втак. Ні. Це не птах. Перфектно.